Об'єднати думки, а також показати фантастичних істот і справжнє, невигадане життя. Навчити готувати і відкрити секрети саморозвитку. Все це про книги. Ганна Авакян дізналася, чи почали запоріжці читати менше, і які літературні тренди обирають мешканці міста. Книга – це велика річ, поки людина вміє нею користуватися. Це відома цитата Олександра Блока. Втім, понад третина українців не прочитала за рік жодної книжки. Такі дані ще у 2018-му оприлюднив Центр соціологічних досліджень Разумкова. Запоріжжя – одне з найбільших міст країни, де проживає майже 800 тисяч людей. Але у всьому населеному пункті ледве можна нарахувати з десяток книгарень. Хоча тут на полицях відкривається цілий паперовий всесвіт, в якому є місце і реальності, і фантазії. Відвідування книжкового магазину можна назвати справжнім автостопом. І по далеким планетам і галактикам, і по фантастичним світам чаклунів, і по таємним лісам. Тут же у дитячому відділі є навіть ті книжки, де немає тексту, тож діти можуть створити власний уявний світ. Деякі містяни, яких ми запитали, кажуть, в останні роки дійсно помічають зменшення кількості книжкових магазинів. Але люди це пов'язують не зі зменшенням інтересу до літератури, а з її переходом в цифровий світ. Ну, ті, хто любили книги, ті книги читають. Просто что не как не в печатном варианте, вот эти, как они, книжки вот эти электронные, поэтому читают, все равно читают. Подарувати дитині вогонь в очах від першої книги – найбільше захоплення для цієї жінки. Яна Терлецька впевнена, люди не почали читати менше, а от літературні смаки населення постійно міняються. Була там більш популярна українська література сучасна, потім трошки більш популярною стали переклади, тому що стали більше перекладати. Зараз, безперечно, один з таких напрямків – це нонфікшн, це книжки з саморозвитку, книжки з бізнесу, книжки з психології. Тобто це один з таких от зараз пріоритетних напрямків для людей. Втім, багато містян скептично ставляться до таких книжок, бо секрети саморозвитку зазвичай не застосовуються на практиці. Вся эта литература, она есть в открытом доступе, то есть любой человек может зайти в интернет и как бы почитать все это, то есть это не проблема. Нові книжкові тренди обирають навіть найменші читачі. За словами Яни Терлецької, сучасні дітлахи бажають самі створювати історію. Для цього є незвичайний вид літератури – бімельбухи. Дитина, якій навіть там два рочки, вона вже щось там розмовляє, а вона може по цій книжці... От ось хлопчик, дати йому ім'я, його зовуть Сашко, наприклад, так, да? От він пішов до овечок, а це його сестричка, а це його синята, а це його друг, а от це там собака, собаку так зовуть, і це розвиває. Тож полиці книгарень є справжнім скарбом, що чекає на своїх відкривачів. І хоча їх стає все менше, це не єдине місце, де можна поринути у світ літератури. Вартовими знань завжди були бібліотеки. І 30 вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотек. Команда «Алексінформ» вітає працівників цих закладів і бажає, щоб люди не втрачали жаги до нових знань і любові до літератури.